Я думаю, що все-таки тема людина в центрі подій для нас це якби зрозуміло. В Росії в першу чергу це тема чистоти мундіра, тема, як закрити те, про що говорили наші військові, що відбулася надзвичайна подія, і якщо дійсно порушили там цю стабільність, і в результаті ця аварія, якщо винуваті ще й військові, все в житті буває, але це треба відверто говорити, це не прийнято у них, і тому страждають люди. І про це треба говорити, це порушення прав людини. І в першу чергу, яку в світі, на яку реагують, і що я вже бачу, як спостерігаючи за тим, на що реагують, на що не реагують в світі в зв'язку з Кримом. Порушення прав людини, особливо останні ті події, які були пов'язані з кримськими татарами, на це обов'язково є реакція. І така досить серйозна. Тому я думаю, що це треба розглядати з точки зору порушення прав людини. Ну і нарешті